Уявіть ситуацію. Ви купили гру за 80 євро, не взяли її по підписці, не запустили через Хмару, не скачали демку, а саме купили. Вона лежить у вашій бібліотеці, ви її бачите, можете запустити, і в голові у вас думка, що це ваша власність. А тепер питання. Чи вона реально ваша? Бо якщо завтра магазин закриється, ліцензія закінчиться, аккаунт зламається, сервера вимкнуть, або компанія просто змінить правила, у вас залишиться гра? Чи тільки спогад про те, що ви за неї колись заплатили? Ось чому новина про те, що PlayStation з 28-го року припиняє випуск нових ігор на дисках, так сильно зачепила людей. В Твіттері, зараз мережа X, Sony під кожним постом ловить хвилю хейту. На перший погляд здається, що нічого страшного не сталося. Більшість і так купує усе в цифрі. Диск давно не виглядає як щось обов'язкове. У когось PS5 Digital, у когось усі ігри у бібліотеці, хтось взагалі забув, коли останній раз тримав у руках коробку. Але проблема не в самому диску. Проблема в тому, що разом з дисками у гравців забирають останній нормальний спосіб сказати «Оце моя копія гри, і я за неї заплатив». Всім привіт, з вами Айнскор. Сьогодні поговоримо про те, чому відмова від дисків – це не просто чергова технічна новина, а дуже важливий момент саме для цієї індустрії. Поки ми не почали, візьміть щось смачненьке, поставте лайк та підпишіться. Мова тут не тільки про PlayStation. Мова про майбутнє, де ігри все частіше будуть не твоєю власністю, а доступом, який працює рівно до того моменту, поки це вигідно платформі. Останній цвях до кришки труни добило Rockstar. Якщо ви бачили попереднє відео про GTA 6, я вже обговорював цей момент, як це вплине на індустрію. І знаєте, що найбільш неприємне? Нас до цього підводили давно. Спочатку цифрові покупки здавалися просто зручною альтернативою. Не треба йти в магазин, чекати доставку, міняти диски, шукати місце для коробок, пив гру, ввечері поставив на завантаження, поки зробив чай, вона вже готова. Це реально зручно. Я не буду робити вигляд, що цифровий формат – це зло з самого початку. Ні. У нього є купа плюсів, швидкий доступ, знижки, бібліотека в аккаунті, хмарні сейви, перезавантаження. Для багатьох людей це просто комфортніше. Але є різниця між «у тебе є вибір» і «мені залишили тільки один варіант». Коли ти можеш вибрати між диском і цифровою версією, все нормально. Хочеш зручність – береш цифру, хочеш коробку, предпродаж, колекцію або просто відчуття, що гра фізично у тебе є, береш диск. А от коли диски для нових релізів зникають, це вже не про зручність, це про контроль. Бо фізична копія – це не просто шматок пластику в синій коробці. Це можливість купити гру дешевше з рук, прийти її продати, позичити другу, поставити на полицю, через 10 років дістати і хоча б спробувати запустити, не чекаючи милості від цифрового магазину. Так, сучасні диски вже не такі, як у часи PS2 чи PS3. Часто потрібні патчі, іноді на диску не вся гра, а деякі проекти без інтернету взагалі виглядають напівмертвими. Але навіть такий диск усе одно дає більше свободи, ніж просто рядок у цифровій бібліотеці. І отут починається головне питання. Коли ми натискаємо купити в цифровому магазині, ми реально купуємо гру чи просто отримуємо дозвіл нею користуватись? Бо поки все працює, різниця ніби непомітна. Гра запускається, аккаунт відкривається, магазин живий, сервера онлайн, ти не відчуваєш проблеми. Але варто чомусь зламатися і одразу стає видно, що цифрова власність дуже крихка. Ми вже бачили історії, коли куплені фільми зникали з бібліотек через ліцензії. Бачили, як старі магазини закриваються для нових покупок. Бачили ігри, які прибирали з продажу. Бачили онлайн-проекти, що просто вмерли після вимкнення серверів. І кожного разу компанії пояснюється дуже спокійно. Ліцензії, технічні причини, застаріла інфраструктура, зміна умов. Звучить сухо і офіційно, але для звичайної людини суть проста. Я платив гроші, а тепер мені кажуть, що доступ може змінитись. Саме тому історія з купленими фільмами Studio Channel так сильно розлетілась. Люди не просто читали новини про якісь там ліцензії, вони бачили дуже простий приклад. Те, що лежить у цифровій бібліотеці, не завжди означає, що воно твоє назавжди. І тепер цей страх автоматично переходить на ігри. Звісно, фільми і ігри не повністю однакова історія, але логіка схожа. Що більш ми залежимо від цифрових магазинів, аккаунтів і сервісів, то менше контролю залишається у нас. І ось тут треба бути чесним. Для компаній смерть дисків – це майже ідеальна історія. Фізичну копію треба виготовити, запакувати, доставити, продати через магазин, ще й змиритися з тим, що потім її перепродадуть. Виконавець зробив один раз, а далі диск може ходити між людьми роками. Для бізнесу це дуже неприємно. А цифрова версія – це зовсім інша історія. Нема виробництва, нема доставки, нема вторичного ринку, немає позичання другу, кожен купує окремо, усе проходить через магазин, через платформи, ціни і знижки контролюються набагато жорсткіше. І це якраз те, що має насторожувати. Якщо фізичний ринок зникає, гравець втрачає купу варіантів. Не сподобалась гра – уже не продаси. Не хочеш дешевше – чекай офіційної знижки. Хочеш взяти у друга на вихідні – не вийде. Побачив старий реліз, який більше не продається – ну
удачі. І найсмішніше, що цифрові ігри при цьому не стають дешевшими. Логіка ж мала бути проста. Якщо немає диска, коробки, доставки і магазину, гра повинна коштувати менше. Але на практиці ми бачимо ті самі 70-80 євро, ще й зверху Deluxe Edition, Ultimate Edition, ранній доступ на 3 дні, косметика, валюта та все інше. Тобто нам продають зручність, але ціна не падає, а контролю стає менше. І ось чому людей це бісить. Не тому, що всі раптом стали фанатами пластику, а тому, що за красивими словами про цифрове майбутнє видно дуже просту річ. Платформам вигідно, щоб ми менше володіли і більше залежали від їхніх магазинів. І тут PlayStation просто стала гучним символом того, куди вся ця індустрія йде уже давно. На ПК диски майже померли багато років тому. Steam став стандартом і більшість до цього звикла. Xbox давно рухається в бік геймпасу, хмари і підписок. Nintendo теж експериментує з картриджами, ключами та цифровими рішеннями. Усе дивиться в один бік, просто хтось іде швидше, а хтось повільніше. Але з консолями ця тема відчувається болючіше, бо консоль завжди була просто коробкою для гри. Купив диск, вставляєш, граєш. Так, зараз усе складніше, але сама ідея фізичної гри на консолі тримається дуже довго. І коли навіть вона починає зникати, люди розуміють, назад уже скоріш за все не повернемось. Тут ще важлива історія з PS3 і PS Vita. Для цих платформ закривають можливість покупок. Так, куплений контент обіцяють залишити доступним для завантаження, але саме формулювання на неосяжне майбутнє вже звучить не дуже заспокійливо. Бо що це таке осяжне майбутнє? Рік, 5, 10, до моменту, поки підтримка не стане занадто дорогою? Ось у цьому і проблема. Цифрова бібліотека виглядає вічною, поки її платформа її підтримує, а будь-яка платформа колись старіє. Магазин, який сьогодні здається основною екосистемою, через 15 років може перетворитися на стару інфраструктуру, яку компанія не хоче тримати живою. І тоді починаються пояснення, що час іде вперед, технології змінюються, а користувачі мають прийняти нову реальність. Для архіваторів і фанатів старих ігор це взагалі окремий біль, бо коли гра існує тільки в цифрі, її збереження стає складним. Якщо її прибрали з магазину, новий гравець уже давно не купить її легально. Якщо DLC було тільки цифровим, воно може просто зникнути. Якщо гра залежала від серверів, частина досвіду пропаде назавжди. А що робити людям, коли вийде PlayStation 6, а в них колекція ігор на диски PS4 та PS5, а привода для дисків уже не буде, і можливість підключення також. Тобто зберігай старі консолі або купуй цифру. Потім через роки ми питаємо, чому частину ігрової історії так важко зберегти. Та тому, що ми самі зайшли в модель, де все тримається на ліцензіях, сервісах та аккаунтах. Це не значить, що завтра всі ігри пропадуть. Не треба робити апокаліпсис там, де його немає. Але напрямок зрозумілий. Що більше індустрія переходить у цифру, тим важливіші стають правила, які захищають покупця. Бо якщо дисків більше не буде, тоді цифрова покупка має давати реальні гарантії. Не просто довіряйте нам, а нормальні зрозумілі умови. Що буде з грою через 10 років, що станеться після закриття магазину, чи можуть прибрати куплений контент, чи буде компенсація, якщо доступ зникне. Бо інакше слово купити починає виглядати як маркетингова прикраса. Натискаєш купити, а насправді отримуєш доступ за правилами, які можуть змінитися без твого голосу. І оце реально напрягає. Цифрове майбутнє може бути зручним, але воно не повинно робити гравця безправним. Якщо компанії хочуть забрати фізичний варіант, вони мають дати щось натомість: сильніші гарантії, кращі ціни, нормальне збереження бібліотеки, чесні правила щодо ліцензій, а не просто сказати: ну, ви всі і так купуєте цифру, тому дисків більше не потрібні. Бо з точки зору бізнесу може це бути правдою. Якщо більшість продажів уже цифрові, рішення виглядає логічним, але логічне для компанії не завжди означає хороше для гравців. Для платформи це менше витрат і більше контролю. Для гравця менше вибору. І от саме тут я бачу головну проблему. Мені не шкода сам диск як предмет. Ну серйозно, не кожен хоче збирати коробки, не всім потрібна полиця з іграми, не всі взагалі продають старі релізи. Комусь цифровий формат повністю підходить, і це нормально. Проблема не в тому, що цифра існує, проблема в тому, що вона стає єдиним варіантом. Коли у тебе є вибір, ти сам вирішуєш, що тобі зручніше. Коли вибір забирають, тобі просто пояснюють, що нова система краща, навіть якщо для тебе особисто вона гірша. І саме тому ця новина не тільки для колекціонерів, вона для всіх, хто платив за ігри і хоче розуміти, що саме він отримує за свої гроші. Бо майбутнє без дисків – це не просто менше коробок на полицях. Це майбутнє, де гра стає ближчою до сервісу. Ти її не стільки маєш, скільки отримуєш можливість користуватися нею, поки всі умови виконуються. Для когось це звучить нормально, для когось як дуже поганий обмін. Я особисто не думаю, що фізичні копії врятують індустрію. Ринок уже змінився, і назад у часи, коли вся гра була на диску і без патчів і серверів, ми не повернемось. Але
але я точно не хочу майбутнього, де за повну ціну нам продають не власність, а залежність від магазину. І якщо ігрові компанії так сильно хочуть цифру, нехай тоді перестануть робити вигляд, що питання власності не існує, бо воно існує. Люди хочуть знати, що буде з їхніми бібліотеками через роки. Люди хочуть розуміти, чи можна втратити куплений контент. Вони хочуть чесної відповіді. Гра в цифровому магазині – це покупка чи довга оренда з красивою кнопкою. І поки відповіді немає, кожна така новина буде викликати злість, бо гравці відчувають, що у них забирають не пластик, у них забирають контроль. Мій висновок такий: відмова від дисків для ігор – це не кінець світу, але це дуже важливий сигнал. Індустрія рухається в бік, де платформи хочуть контролювати усе: продажі, доступ, ціни, бібліотеки, предпродажі і навіть саме поняття власність. Цифрові ігри можуть бути зручними, але якщо вони стають єдиним варіантом, гравці мають отримати більше захисту, а не просто нову реальність, де все залежить від правил магазину. Бо якщо я плачу повну ціну за ігру, я хочу відчувати, що вона моя. Не моя, поки працює сервіс, не поки ліцензія не закінчиться, не поки компанія не передумала, а реально моя настільки, наскільки це можливо в сучасному цифровому світі. І якщо індустрія не може цього гарантувати, тоді нехай хоча б чесно називає речі своїми іменами. Не купити гру, а отримати доступ. А що думаєте ви? Вам важливо мати диски? Чи ви ж давно купуєте все в цифрі і не бачите проблеми? І головне, коли гра лежить у цифровій бібліотеці, ви реально відчуваєте, що вона ваша? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що були зі мною, поставте лайк, якщо відео було цікавим, і підписуйтесь на канал. З вами був Айнскор, до зустрічі!